Сьогодні у нас такий дуже дивний, цікавий експеримент. Ми вирішили дозволити собі побавитися, бо зазвичай ми беремо собі в репертуар дуже складні філософські твори, драми. День театру хотілося чогось легшого. Добрий вечір! Вітаю вас в нашому клубі! Читатимуть і розводитимуть тут Гармидер сьогодні для вас, переможці нашого кастінга. Ну і, звісно, зв'язди Гармидера. І включаємося в шальону жизнь поліського села. В якому опірному? Жопірному? Ви стадіалі! Ірина Кухович, дуже рада, що ви до нас прийшли. Прошу. І гротеск. Я дуже вдячний і Руслані, і всім, що зрозуміли аматорство. Що я хотів особисто? Не засохнути, раз. По-друге, це велике відчуття. Попробувати, наскільки ти виглядаєш, наскільки ти можеш, що ти можеш перевтілитися, показати, віддати. Не то, що ти хочеш, наприклад, а то, що тобі кажуть. Я на свого торта чесно заробив. І на твою лісопілку. І на твою лісопілку. І на твою хату. І на твою хату. І твої коврі. І твої коврі. Я думаю, було помітно те, що всі ці люди, які вони є доволі штучними і є награда. Тобто вони якісь собі такі матеріальні цінності в житті ціною. Тобто вони самі по собі не є якісь такі дуже освічені і духовно розвиненими, але вони стараються стримати вище свої голови. І це виглядає смішно. Навіть якби це не зображати якимось таким кумедним чином, насправді це дуже смішно. І просто мені здається, це найменше це те, що треба якось те, що кожному, в принципі, кожній людині якось дивитися за собою і в таких моментах завжди залишатися людиною. Не потрібно бачити себе через що, а пам'ятати, що ти людина, всі ми люди. Що ви хотіли в цій виставі сказати глядачу? Ну, треба жити по-повній. Правдиво, реально, щедро, понтів не треба. А в нас понти з самого верху і до самого нього. Щось новеньке відкрилося, поки я поза грані. Це шастало? Та ні. Вже років з 8. Да, мальчик, я на танцполе, я совсем не прячусь. Сыграем роли, управляешь мной. Мною управляй, давай, давай, позиции меняй. Хочешь стану вот так, или сяду вот так вот. Я хочу видеть твой взгляд, это очень приятно. Мне плевать на твое лаве, мне плевать на дома и тачки. Я хочу, чтобы ты смотрел на мой стиль собачки. Едік з Іриною починають танцювати мідля. Я чувствую любов, воно єдне на мілі, воно в любі серед танцював, знайду ту, що на мілі.